Робочі групи з огляду захисних споруд цивільного захисту щодо безперешкодного цілодобового доступу до укриттів, комплектації сховищ всім необхідним у Прилуках Прилуцькому районі працювали упродовж 5 днів. За результатами перевірок правоохоронці складали протоколи, виносили рішення про придатність чи непридатність укриттів. У середу 7 червня посадовці Прилуцької міської ради повторно перевірили захисні споруди, які отримали зауваження під час перевірки. Першим інспектували сховище по Гвардійській у 273-му кварталі. Попередньо серед зауважень комісії підтоплення, вогкість, утримувач, комунальне підприємство Прилуки Житлобуд. В даному приміщенні на сьогоднішній день є один недолік – це присутність вологості. За рахунок чого ця вологість присутня? Ємності для води, коли приходять мешканці для того, щоб під час повітряної тривоги, в даних баках набрана вода, технічна вода. Хтось, більш за все, що це діти, я не думаю, що це могли зробити дорослі люди, було відкрито крани і 400 літрів води, можливо більше, було спущено в дане приміщення, де облаштовано. За рахунок цього, це приміщення, дана кімната і частково кімната, де перебувають мешканці, має ознаки затоплення. Таке недбале ставлення до порядку у сховищі – випадок не перший, розповідає головний інженер комунального підприємства Прилуки Житлобуд Ростислав Татуць. Сховище було здалося в експлуатацію. Знову ж таки, безвідповідальними мешканцями було зірвано, демонтовано, розбито світильник, а також виключатель. На сьогодні комунальним підприємством виконані роботи по ліквідації підтоплення. Ми провели упереджуючі заходи. Ми змушені були для того, щоб пришвидшити процес висихання, пробити отвори у підлозі. Ці отвори, які зараз ми зробили для того, щоб пришвидшити процес висихання, вони зашпаклюються, їх не буде видно. Так само, на майбутнє, якщо десь є якісь дефекти там з лавочками, десь підсвіли, привести їх до належного стану, це не складе великої проблеми. Аби позбавитись вогкості, сховище постійно провітрюють за рахунок роботи вентиляційної системи. Наступний об'єкт перевірки – захисна споруда у 5-поверхівці по Земській. Тут робоча група зафіксувала підтоплення. Причину підтоплення пояснює директор комунального підприємства Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш. Причина затоплення в будинку за адресою Земська, 39 – це є те, що всередині будинку була відрізана напорний трубопровід, який йшов на колодязь гасник, так як в бомбосховищі знаходиться нижче рівня підвала, і для того, щоб працювала в ньому каналізація, повинен стоїть насос. Якщо встановлюється насос у приміщенні, то він повинен з'єднуватися із самопливним каналізаційним колектором тільки через колодязь гасник. Це є одна із складової частини бомбосховища, колодязь-гасник, і далі він попадає в колодязь, перший колодязь від першого під'їзду. І далі самопливно він витікає на вулицю Константинівську. В цьому підвалі всередині було відрізано цю трубу, і коли, а це явище таке часто відбувається, коли проходить засмічення мереж біля будинку 37 каналізаційних, 39-го, і виходить засмічення, піднімається рівень колодязів, і він, зрозуміло, через відрізану трубу попадає в бомбосховище, що пройшло вже 6 разів це затоплення. Коли ми почали вивчати це питання, було з'ясовано, що коли робився ремонт, колодязь гасник був відключений, а головою ОСББ точку під'єднання насоса, якого встановили, туалета з насосом, який був встановлений, дали підключитися в перший під'їзд. Що не можна було робити, тому що бомбосховище є окремим об'єктом, який повинен ніяк не з'єднуватися з будинком, а він це окремий об'єкт, в якому повинна бути і свій туалет, свій насос або насос, колодязь-гасник. І далі воно йде самопливно. Власними силами утримувач комунальне підприємство Прилуки Житлобуд за допомогою помпи відкачує воду у сховищі. Паралельно директор Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш провів технічний огляд каналізаційних колодязів, демонструючи безпосередньо на місці причину підтоплення та акцентуючи увагу на тому, що поки не буде усунено проблему, підтоплення можуть повторюватися. Оце колодязь-гасник.
як чисто із бомбосховища працює насос, який відкачує стоки, він повинен йти через цей колодязь. Для чого це робиться? Тому що не можна під тиском, якщо працює, подавати в колодязь перший колодязь, який знаходиться. Тому тут стоїть коліно, яке гасить і поток, а далі він самопливно переходить в цей колодязь і далі йде до вулиці Константиновській. Що зроблено? З цього колодязя труба, яка заходить в бомбосховище, там вона всередині обрізана. Коли вона обрізана, зрозуміло, коли стає на підтоп, у разі засмічення любого з будинку 37-го, 39-го, рівень піднімається через коліно, яке знаходиться гасник, і воно попадає в бомбосховище, йде затоплення. І воно буде до тих пір затоплюватися, поки або треба підключити, так як вимагає туалети, прямо в цю трубу, яка відрізана. А якщо вони вже підключили, що не можна робити, тому що це є окремий об'єкт із бомбосховища, своєю каналізацією, своїм водопроводом, не можна включати у під'їзд, тому що, наприклад, буде працювати насос і буде засмічення в стояку, то буде затоплюватися під тиском перший поверх, може другий, тобто буде затоплюватися будинок. Це окремий об'єкт, і він повинен працювати тільки з колодязем-гасником. Або відновити, підключити до колодязя гасника, і буде все, і тільки встановити, і ще раз повторюся, дві запорних арматури за туалетом, перед насосом, перед виходом і між ними зворотній клапан. Все. Коли бомбосховище немає людей, воно закрите завжди, ці засувки. Коли спускаються люди, вони будуть відкривати по інструкції дві засувки і користуватися туалетом. І затоплення ніколи не буде. Тому що правила, ще раз повторюсь, правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій вимагають, що всі внутрішні будинкові мережі повинні бути герметичні.